Добрий день, учні 4-х класів Одеської ЗОШ номер 31. Як ви вже, напевно, здогадалися, я вітаю вас на уроці фізичного виховання. Сьогодні для наших занять нам знадобиться м'яч. Отже, почнемо. Виконуємо наше перше завдання. Готові? Тоді продовжуємо. Молодці! Продовжуємо виконувати наші фізичні вправи. Молодці! Продовжуємо далі. Один, два, три, чотири, п'ять, а зараз давайте поприсідаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять. Ну що, не втомилися? Тоді продовжуємо. Молодці! Сподіваюся, вам сподобалося наше заняття. Я вам бажаю гарних вихідних, але не забувайте, що в здоровому тілі здоровий дух. До зустрічі!